Печатний дім. Час нам самим видавати друковані книги, як у греків, Венеції, Італії, як в інших державах, мовив цар. Ця думка тобі царю надіслана як святий дар, сказав митрополит Макарій, старий розумний книголюб, що за його керівництвом протягом багатьох років у Новгороді переписали 12 фоліантів, товстих томів, куди війшли твори багатьох візантійських, західних і руських письменників. Усі книги хотів зібрати Макарі усе, що читали і поважали на Русі. Окольничий Олексій Адашев думний дяк вискуватий, який вів найважливіше листування з іноземними державами. Підтримали царя так само, як і Макарій і Максим Грек. Адашев і вискуватий тут, у Москві, виправляли та стежили за переписуванням усіх руських літописів. Це були люди, найосвіченіші московській державі. Вони розуміли, книги зміцняться державну владу царя, об'єднають навколо Москви завойовані нові землі, розбуркують прагнення людей до писемності і знань, і цар наказав розшукувати здібних до цієї справи. Якогось майстра, Марушу, Нефедієва, надіслали до Новгорода, щоб звідти привіз майстрів, що вміють різати різьбу всіляко. Відомо стало, що і тут, у Москві, дехто самотужки пробує друкувати і показувати цареві перші ще невправні спроби. Кажуть, Іван Федоров, колишній діякон Миколо Гостунської церкви, цим ділом цікавиться і займається, сказали цареві. Покличте його до мене, наказав цар. Страшно йти до царя простій людині. Та згадав Іван Федоров, як зустрів його ненароком у Максима Грека і почув тоді слова, що повторив їх цар роздумливо та твердо. Книги це ріки, що напувають усесвіт. А чутки, як весняні пташки уже носяться над Москвою що хоче цар тут у Москві свій печатний дім будувати і шукає людей, що друкуванням цікавляться та мають до цього хист. Давно не бачив маленький син Івашко, свого батька Івана таким бадьорим, таким задоволеним, таким діяльним. Як прийшов він тоді з Кремля від царя, так і почалось інше життя. Зранку до пізньої ночі зайнятий він. Доручив йому сам цар, тільки подумати, сам цар збудувати печатний дім, де друкуватимуть безліч книг. Кипить робота. Теслярі, каменярі виводять стіни. Усім керує його батько. Він же замовляє все для друкарні, стежить за всім. Є в нього помічник, веселий і бувалий Петро Мстиславець, прибулець із Білорусі. При печатному домі будують і справну палату. Там виправляють книги, з яких будуть друкувати, радяться в усьому із зовсім старим Максимом Греком, з митрополитом Макарієм. Скрізь устигає Іван Федоров, скільки ще роботи, але якої роботи, цікавої, живої, потрібної. Цар Іван також приходить на печатний двір, показує йому проста людина Іван Федоров перші спроби показує верстати, шрифти, різне друкарське приладдя. Приязно дивиться цар Іван на першодрукаря. Велику справу робить перший друкар імені його не забудуть нащадки.